Здравствуйте, друзья и зрители канала «Женські будні доярочки». Мама моя сьогодні пішла на ринок. Так як вона на ринку, з самого утра я виганяю нашу Золушку. Рябіна поки що дома. Золушку я припасаю, виганяю 6:30, но на 7 часов пастух уже там, як положено на місці, возле тирла нашого. Но так як мама на ринку, всі діла по хазяйству исполняю я, поэтому у нас сьогодні відео «Мотивація на роботу». Золушку я отогнала. Це теж наші дівчатка. Ось у нас красивий бичок, який от нашої рябінушки. Він сам спокійно п'є із відра. Йому неділя. Да, ми його приучили без пальців, без соски спокійно пить, ставати із відра. І так просто, хорошо, раз-два поставила, і він попив. Но треба було сьогодні у нього почистити. Воча наша сидить. Ну, такий він, заводний у нас. Сильний, такий сильний. Почистила у нього повністю весь його загончик. Ну, жалко, немає, як мені камеру правильно поставити, щоб і його було красиво видно. Підстеляємо соломою. Опілок у нас немає. Опілки тільки зимою, коли ми пиляємо на дрова доски. І тоді, звісно, опілки ми в мішки складаємо і вже на підстилку йде. А коли закінчується, ну, остається солома. Солома у нас пшенична. Її дуже погано корови їдять. Точніше сказати, її не їдять. От вона у нас і уходить на підстилку. О, як йому хорошо. Ох, різвиться. Ой, це буде. Одірви і викинь буде. Такий сильний. Прийшло время нашої дівчатки сіни. Рябінушка, воно теж жде стоїть траву. Я їх попоїла уже. Сіна випиває відро води. Ну, почти відро води. Ну, відро води – це у нас, як ви знаєте, 20 літрів. Нарвали трави, їм ми з мамою накосили. Сіна сіно теж уже не хоче їсти. Там давно ми вже ж перестали давати, тільки зелена трава. І рябінушки теж зеленої трави дала теж. Ну, півмішка. Я їй потихоньку, по чуть-чуть даю. Давай я тут тобі положу, бо все в корито падає. Ти потім не лижеш. Отак. Розкидувала. Ай-яй-яй-яй-яй. Безсовісно. Ладно. Ну і приступаємо. Треба вичистити повністю рештак. Чистимо ми в сараї два рази. Утром обов'язково і вечором на ніч. Теж чистимо сарай. За день те, що нас забиралося. Тьолочка то, звісно, небагато. Скільки ж там в неї того навоза. Ну а в рябінушка поки вдома. Ну нічого, поки убираємо. Нарвала також трави. Оце остався клапоть. Тут чисто зелена травичка для курей. Я вириваю, а потім вже хочу тут засадити кукурузкою, може, ну, на осінь, хай яка буде, яка та вилізе. Ну, це поки що хорошо, що тут осталося. Курям зелена трава, та замечательно, тільки треба багато їм рвати, звісно. Вони так хорошо їдять. Оце свіженьку я рву і одразу й даю їм. Наконець-то дали нам воду. Дали сьогодні воду. 4 дні не було. Понатачувала всі бетони. Ну, всі. 3 бетони у нас. Воно оточила водою відра. В
кухні наточила баклаги, бочка ось у наша. Скільки тут? 200 літрів? Воно тут вже відра понатачувала. Зараз, коротше, хочу ще кинути шлангу. В басейну треба перетягнути, щоб басейну натекла, бо строїтелі брали. Зараз покажу. Строїтелі воду ж брали з басейну. Ось. Зробили отаку ми площадку. Це буде наш входний коридор. Отак ось виглядить. Ще треба буде мені воно мусор, коротше, повивозити. Не знаю. Десь, мабуть, зроблю в уголочку двора, треба буде убрати. І ось куча землі. Чорнозьом хороший, взагалі замечательний. Буду, коротше, підсипати, вивезу на город. Коротше, теж виносити треба буде. Ну, куча дебела. Большая. На город підсиплю. Тут полісадник уже підсипаний хорошо. Мені не треба сюди, а на город. Ой, буду виносити там. Там є така територія не дуже. Земля погана. Перекопаю і все це зроблю. Ну, в общем, є чим займатися. Сьогодні, кстати, у нас на дощ щось находило. Як завжди, пронесло дощ. Думала, о, зараз як польє на кабачки мої та кукурузку. Ага, немає. Обійшло нас. Ну, небо трошки-трошки де воно захмарилось. Ну, нічого. Так же сьогодні пішла пополола трошки. Дождя, як би, не було. А треба ставати випалувати. Це що, це сусідський город, що нам сусіди віддали. Я його, ну, не половина, трохи менше, вже воно прополола по краю з одної сторони. І траву я завжди збираю на кучку. Так мені видно, чи прополола я, чи ні, хорошо. Ні, якусь вирвала. І все це я складаю в корзину і завжди віддаю господарству. Синочок попросив блинчиків. Блинчики я завжди делаю на молоке з домашніми яйцями. І молоко тільки домашнє. Ви знаєте, пробувала раніше з магазинським молоком. Ну, взагалі вони не вкусні. І ще достану меда і вкуснятина. Тут і бабушка наша прийшла з ринка. Мій синочок, помощник наш. Ой, давай, давай. Давай, звісно, візьму. Помощник. Помагає завжди бабушці розбирати. І всім удачного дня!